Значить, якщо Фалєєв, ну, хто він такий? І майор, і полковник, і остаточно, коли вже припадає на Миколаїв, да, заснування міста Миколаєва, він був Оберштер-Крикс-комісар і відповідав за суднобудування на Чорноморському флоті. Суднобудування на Чорноморському флоті і побудову цього міста. Да, і просто він фінансував. Це вся його роль. Фінансував яким коштом? Як добувається кошт імперіями? Да? Поневоленням багатьох народів. Обов'язково в історії всіх імперій були такі, да? Збирали гроші, фінансували. Але це будівництво імперії. І це не те, що дбали про народи, які були під ієрархами цими імперськими. Да? А зовсім про інше дбали. Продовження воїн. Паралель із Вадатурським. Якщо Фалєєв будував флот для продовження воїн, то Вадатурський будував флот для створення нових робочих місць. Так, так. Вадатурський, в чому різниця? Вадатурський працював на державу Україна, на будівництво, на розвиток економіки, на добробут, знаєте, народу, держави. Тобто Вадатурський, ну, це Європа. Це демократичні принципи все-таки, так? Чому миколаївці мають пам'ятати Вадатурського? Ну, я... поважати? Ну, Вадатурський тут скільки днював і ночував у цьому офісі, на цій вулиці Фалєєвській, розумієте, скільки зробив для України. І проігнорувати це, ну, треба поважати людей, які віддали життя за інших. Розумієте? Оце моральність. Це питання моральності. От якщо ми це ігноруємо, якщо ми це звертаємо увагу, ну то вибачте, хто нам доктор? Якщо ми, для нас це не важливо, так? Ну, не знаю. Так. Ну, зараз у нас є можливість задати, у кожного є можливість задати питання. У нас маємо 5 хвилин на обговорення, коментаря краєзнавця. От. Якщо хтось має питання, можна їх задати. Якщо ні, то йдемо далі і розглядаємо якраз маніпуляції політичні навколо питання перейменування. Хтось має питання? Ні? Так, Олена, будь ласка. Таке питання, що нам робити з тими людьми, які все-таки продовжують вважати Фалєєва національним героєм? Ну, так, поспілкувавшись з Олександром, ми прийшли до наступного висновку. По-перше, національний герой – це таке дуже питання, воно завжди ідеологічне. І, як на мене, то національний герой якої держави. Отут якраз і принципова різниця. Тому що ми ідентифікуємо себе з сучасною Україною, тому що Миколаїв – українське місто, і ми будуємо свою державність. А ну, Фалєєв – це Російська імперія. І їх ну, російська історіографія, вона, якщо так аналізувати, і Російську імперію, і Радянський Союз, і сучасну Росію, вони, в принципі, не мають єдиного розуміння, хто в них хто поганий, а хто гарний. У них все навколо концепту «руського міра». От все там, де колись була Росія, все наше, все треба забрати. От. Ну і тут принципове питання для нас у тому, щоб ми все ж таки почали себе поважати і почали називати вулиці на честь своїх людей. От. Ну, знову ж таки, як сказав Олександр Миколайович, це маркер того, чия це територія. Якщо є ще якісь питання, будь ласка. Так, добре, давайте тоді перейдемо далі до наступного питання. Я тоді передаю слово кандидату політичних наук, політологу Соловйовій Анні Сергіївні. Добрий день, я вас вітаю, шановна аудиторія. Чи добре мене чутно? Все окей зі звуком? Добре, чудово. У мене сьогодні невеличка розмова до вас, пов'язана з тим, яким чином, в принципі, можна маніпулювати питань перейменування
І, в принципі, наскільки часто ці питання можуть ставати об'єктом чиєїсь маніпуляції. А коли ми говоримо про маніпуляцію, що таке маніпуляція? Коли ми намагаємося прихованим чином впливати на когось, щоб він здійснив вибір бажаним для нас, бажаний варіант якийсь обрав для нас. А то перше питання, яке ми маємо поставити, це кому це, власне, буде вигідно, кому це потрібно, навіщо взагалі вдаватися до таких інколи досить витончених прийомів, тому що на сьогодні і в пропаганді, і в маніпуляціях використовуються такі прийоми, які не завжди легко буває ідентифікувати, особливо якщо людина не зацікавлена в цьому, якщо аудиторія не є дуже підготованою. І тут ми одразу можемо зрозуміти, що насправді причин є досить значна кількість, тому що передовсім наше місто знаходиться у досить такому цікавому для Російської Федерації регіоні. Північне Причорномор'я протягом довгого часу було об'єктом особливого інтересу. Вихід, в принципі, до Чорного моря не тільки з тих регіонів, з яких він вже є, а також саме через наше місто, через таку важливу артерію, завжди цікавив Росію, в якій би формі державності вона не існувала. А тому, безперечно, на сьогодні Миколаїв продовжує залишатися досить такою важливою стратегічною промисловою точкою, над якою хотілося б продовжувати зберігати свій вплив. А окрім цього, звісно, територіальні претензії, історичні претензії. На превеликий жаль, ми зараз живемо в такий час, коли можемо вже не просто здогадуватися про ці територіальні претензії, а бачити, яким чином вони жахливим намагаються бути реалізовані. Тому я думаю, що додатково цю тезу якимось чином якісь додаткові аргументи наводити навіть і не потрібно. Ну і, звісно, культурна експансія в тому сенсі, що саме м'яка сила, так звана soft power, вона у сучасному світі інколи працює навіть краще, ніж оця така брутальна, жорстка сила, з якою ми стикаємося, зокрема, і зараз. І тому, якщо на певній території зберігається культурний вплив, зокрема, ми говоримо сьогодні, наприклад, про російський культурний вплив через конкретні найменування, через топоніми, через назви, то, звісно, значно легше продовжувати ідентифікувати цю територію як свою. Навіть коли в новинах ми бачимо якесь повідомлення, ну, уявіть собі, що ви з якихось причин дослідницьких, наприклад, зайшли на ресурси якісь російські, так, російські медіа. Бачите повідомлення про те, що в Миколаєві на певній вулиці там щось сталося, чи якась там прийшла акція, чи, не дай Бог, був якийсь приліт, чи щось подібне. Назва цієї вулиці, вона вже має значення. Коли ми чуємо розмови про те, що сьогодні це не важливо, що сьогодні це не на часі, абсолютно точно, що сьогодні є значна кількість більш, ну, таких, не те, що нагальних, але живих проблем, з якими потрібно стикатися, які потрібно вирішувати, просто з огляду на той контекст, в якому ми існуємо. Але дуже важливо, якою мовою ми говоримо, в якому просторі ми існуємо, які назви навколо нас курсують в цьому просторі. Ми ж не говоримо, коли народжується в родині дитина, ми ж не говоримо про те, що яке значення має, як ми її назвемо. Головне, щоб вона була здоровою і життя у неї було добре. Звісно, що це найголовніше, це найбільш важливе. Але до того, щоб обрати ім'я цій новій людині, ми підходимо дуже відповідально, обговорюємо це. Інколи цілі дискусії навколо цього розвиваються. Тому я думаю, що можна певну таку вільну аналогію провести із тими найменуваннями вулиць, на яких ми живемо, і інших якихось географічних об'єктів також. Це дуже важливо. Фактично, чому цією темою легко маніпулювати? Тому що люди завжди значно більш спокійно і адекватно реагують на те, що їм добре знайоме. І, відповідно, та назва вулиці, яка існувала вже протягом досить довгого періоду часу, з дитинства людина так цю вулицю називала, зрозуміло, що вона просто більш звично звучить, і абсолютно точно нашій психіці легше сприймати таку назву, ніж нову, яка пропонується. А це стосується абсолютно будь-яких моментів
нас завжди лякало невідоме. Це просто така специфічна особливість роботи нашої психічної системи. Тому я думаю, що враховуючи це, ми маємо розуміти сьогодні, що за рахунок певних назв, які продовжують залишатися в нашому місті, продовжує відбуватися, я б сказала так, така своєрідна романтизація російського імперського минулого, тому що фактично це є одним з методів конкретно маніпулювання історією нашого міста, і не тільки нашого міста, і одним з методів пропаганди, який використовує сучасна Росія. Тому, коли ми говоримо про історичні назви, ми маємо враховувати той факт, що в Україні також надзвичайно велика кількість постатей видатних існувала і в минулому, і в нашій сучасності, але вони не могли, їхніми іменами просто не могли бути названі вулиці через те, що державність на той момент не могла допустити того, щоб іменами українських героїв вулиці називалися. Тому, звісно, відновити справедливість і відновити історичну назву з минулого якоїсь відомої української історичної постаті видатної, це просто неможливо через ті особливості державного ладу, тих державних утворень, в які Україна протягом часу свого існування, зокрема, наприклад, у 19-му, у 20-му столітті входила, і конкретно наше місто також. Тому я думаю, що з одного боку, ми маємо враховувати ці моменти, важливо розуміти, як нами намагаються маніпулювати. Коли ми це знаємо, фактично маніпуляція вже на 75% стає неуспішною, тому що коли людина розуміє, що на неї намагаються справляти прихований вплив, цей вплив вже за визначенням не може бути прихованим, тому відповідно і маніпулювати такою людиною стає значно складніше. І до того питання, яке ставила пані Олена, я б хотіла, можливо, також трошечки додати, що насправді, коли ми говоримо про певні такі моменти, що люди не погоджуються з нами, не погоджуються з нашою думкою, що саме робити, в цьому і відмінність, багато в чому, от конкретно в цьому аспекті відмінність України від Росії. Те, що у нас все ж таки кожна людина може робити свій вибір вільно і самостійно. Наша справа – це надати якусь інформацію, відповісти на певні питання, можливо, щось пояснити, якщо є такий запит, тому що пояснювати примусово також абсолютно очевидно немає жодного сенсу. І якщо викликати у людину необхідність і потребу оцінювати інформацію критично. І якщо все це є, якщо людина є обізнаною, якщо у неї є потреба критично підходити до певних історичних наративів, то вона надалі вже самостійно зможе зробити той вибір, який дозволить захистити нашу культурну спадщину, нашу національну пам'ять. Але зрозуміло, що цей вибір буде особистісним, індивідуальним. Тому тут вже на цьому остаточному етапі ми на нього жодним чином впливати не можемо. В цьому і сенс демократичного вибору. Дякую. Можливо, будуть якісь питання до мене. З радістю відповім. Дуже дякую, Анна Сергіївна. У мене є питання. Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, найбільша шкода якраз від політичного маніпулювання в питанні перейменування? Знаєте, особливість політичного маніпулювання в тому, що по замовчуванню воно завжди шкодить об'єкту, яким маніпулюють. Тобто, коли ми пояснюємо, коли я намагаюся студентам пояснити різницю між маніпулюванням і введенням в оману, я наводжу такий приклад, у мене є хвилинка на відповідь, ми за часом вкладаємося. От уявіть собі, що мама дитині намагається на там сніданок чи на обід дати їсти овочі. Дитина не любить овочі. Як правило, діти не люблять їсти овочі. І мама говорить їй: ти знаєш, тут тільки картопелька, більше жодних овочей немає, їж супчик, дитина з'їдає, а насправді там були ще якісь інші овочі, там і морква, і так далі, і так далі. Чи була тут шкода для дитини потенційна? Ні, навпаки, шкоди не було. Омана була. Дитині сказали неправду. Але фактично таким чином дитина отримала більше вітамінів, спожила більш здорову корисну їжу, і мета цього введення в оману була не нашкодити, а навпаки. Коли ми говоримо про маніпуляцію, то завжди по замовчуванню там метою є нашкодити тому об'єкту, який піддається маніпулюванню.
Тому маніпуляції абсолютно завжди шкідливі. Тому не буває такого, що вами намагаються маніпулювати і роблять так, як непогано і суб'єкту, і об'єкту. Ситуація він-він, виграш-виграш при маніпуляціях неможлива. Тому намагайтеся по можливості завжди ідентифікувати оці червоні прапорці, дивитися, коли намагаються впливати на вас, тиснути на емоції, примушувати зробити вибір дуже швидко, тобто за часом тиснути, щоб у вас не було можливості критично осмислити інформацію, продумати якимось чином. І якщо ви бачите ці червоні прапорці, то, можливо, потрібно зупинитися і дати собі час зробити більш свідомий вибір і не піддатися на певні маніпуляції. Так, в когось ще будуть питання? А можна мені питання? Це Мурачова Юлія. Так, а скажіть, будь ласка, от до доповідача в мене питання. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що зараз достатньо, наприклад, в школах, в університетах приділяють увагу тому, щоб дійсно у дітей якби витіснити ось це там таке ставлення до там. До таке поблажливе до російської історії, там до нашого от міста, і замінити на приводяться приклади, от на кого можна замінити, на честь кого можна назвати все-таки ті ж вулиці, там проспекти, там парки. Тобто, чи є реальна у дітей у підростаючого покоління альтернатива? Тому що якщо ми щось забираємо, ми маємо на щось замінити. І от, наприклад, з тим, щоб перейменувати вулицю імені Олексія Вадатурського, це чудова ідея. Ну, це ми знаємо. А взагалі, як ви оцінюєте, в освіті це є таке вже? Дякую за чудове запитання. Насправді, я можу вам сказати, що це залежить від багатьох чинників. І дуже часто це залежить від особистості вчителя. Тому, якщо ми говоримо саме про систему середньої освіти, багато в чому залежить від того, як, наприклад, вчитель історії, якщо ми говоримо конкретно про цей предмет, як він бачить цю свою стратегію викладання і свою місію, як він бачить. Тому я б сказала, що це найперший чинник, від якого дуже багато залежить. У мене донька навчається зараз в 9 класі, і я можу сказати, що вчителі, які працюють з нею, з предметів таких, як історія, право, вони приділяють цьому досить значну увагу. І якщо орієнтуватися тільки на це, хоча, звісно, це не показово, тому що це приклад лише однієї моєї дитини, то я можу сказати, що так, цього достатньо того, що я бачу. Але розумію, що це багато в чому залежить від саме оцього бачення конкретного педагога. І тут ще такий момент цікавий. Діти зараз, вони вивчають зовсім іншу історію. Ну, я впевнена, що ми всі тут, аудиторія, навчалися у різний час, і тому нам є що порівняти в тому, яким чином історія представлялася, зокрема, сучасний етап, так, найновіша історія в підручниках історії України. Пан В'ячеслав дуже цікаву наукову роботу з цього приводу писав, тому я впевнена, що він може розказати про це значно краще, ніж я. Але насправді на сьогодні фактично у дітей від початку формується необхідний, якщо ми так прям голосно скажемо, пантеон, є такий вираз щодо історичних постатей, так, тобто героїка у певної нації своя є, у дітей вона від початку формується вже коректна, адекватна тій державі, в якій вони живуть. Певний конфлікт виникає у тих людей, які трошки раніше вивчали, або там 90-ті роки навчалися у школі, наприклад, і вивчали ту історію, яка ще не зовсім була адаптована. Багато підручників були так майже Ctrl-C, Ctrl-V з радянських якихось зразків. Тому там певні питання до цього могли виникати. Мені здається, що, от як кажуть, одне покоління рахується 25 років. Одне покоління, якщо рахувати його приблизно 2000 року, тому що десятиліття з 90-го по 2000-й вважається таким дуже перехідним, то от фактично зараз ми підходимо до завершення зміни цього одного покоління, яке вже повністю навчалося в незалежній Україні за іншими наративами, за іншими підручниками. Тому я думаю, що перспективи і прогнози у нас тут скоріше гарні, ніж ні. Дякую. Дуже дякую. Хтось ще має питання? Так.
Ну, в мене завжди багато питань, але я теж спочатку виступлю, а потім вже свої питання теж задам. От. Багато є чого обговорювати. Єдине, я хотів би додати до слів Анни Сергіївни з приводу якраз підручників. От. Ну, в ході дослідження теж аналізував підручники історії України з різних періодів, там 2000-х, 2010-х, 90-х років. І там якраз особливість в тому, що вони дуже, дуже схожі, не дивлячись на те, що там проходить там, з 90 по 2020 пройшло 30 років. От, вони дуже схожі за своїми цими історичними наративами, в тому плані, навіть у ставленні до історичних постатей і до порядку денного, ну, про що розповідається дітям. От. І це теж треба змінювати. Тут, ну, основна проблема в тому, що основний меседж у тому, що Україна завжди там завжди страждає, завжди поневолена, і дуже мало приділено уваги до якраз українських історичних постатей, національних героїв. От. Ну, окрім, звісно, тих, які не були, які не заважали там радянській владі. Тому що це у нас підручники історії, бо це спадок Радянського Союзу, який теж треба переглядати, і я думаю, що тут є багато роботи для Міністерства освіти. Ну, перейду до свого питання. Про вплив перейменування на громади і на їх спільність, так би мовити, на їх цілісність. Ви знаєте, Олексій Опанасович, коли заходив до нас в кабінет, завжди говорив про те, що дуже важливо мати історичну пам'ять. Історичну пам'ять підприємства. Тому у нас кожен захід, і раніше, і зараз, вони проходять з збереженням у архіві. Фото, відео, повністю. Ми зберігаємо все, ми намагаємося запам'ятати все, що відбувається, все, що було. Пам'ятати потрібно завжди. Це дає можливість у складний момент життя згадати, хто ти є, чию справу продовжуєш, і укріпитися в думці, що ти на правильному шляху. Зв'язок між топонімікою та розвитком громад є значущим і багатогранним. Топоніміка впливає на ідентичність, тобто самоусвідомлення, з ким ти себе усвідомлюєш, асоціюєш. Культуру, історію, економіку, соціальну згуртованість громад. Розглянемо декілька ключових аспектів. Дуже швиденько, щоб не забирати у людей час. Отже, ідентичність і культурна спадщина. Топоніми часто зберігають історичну пам'ять про важливі події, особи і культури, що вплинули на розвиток конкретної громади. Назви вулиць, площ, парків можуть вшановувати місцевих героїв, культурні традиції, важливі історичні події, зміцнюючи таким чином колективну ідентичність громади. Тобто це питання того, з ким себе асоціює наша громада. Або вона асоціює себе з спадком Російської імперії, або ми будуємо власну державу і асоціюємо себе з сучасними українськими героями, з воїнами, які віддали своє життя за незалежність України, з культурними діячами, з благодійниками, з бізнес-діячами. Соціальна згуртованість – це, по-перше, важливість підтримка єдності. Назви, які мають значення для місцевого населення, можуть зміцнювати соціальні зв'язки і сприяти єдності громади. Спільне розуміння і повага до символів та історії, які втілені в топонімах, сприяють згуртованості і взаєморозумінні серед жителів. До речі, це питання я також піднімав з членами топонімічної комісії. У нас був круглий стіл щодо європейських цінностей і їх втіленню в Миколаєві і в Україні. І дуже важливо, щоб в процесі перейменування люди, які перейменовують вулиці, вони розуміли, що треба вести комунікацію з суспільством, щоб це не було для когось взагалі неприємним сюрпризом, щоб це не розколювало суспільство, тому що перейменування воно не має розколювати суспільство і викликати якісь дискусії або соціальні конфлікти. Так. Ну, дискусії все одно виникають, і я ще поясню, чому так відбувається. Також економічний розвиток – це інвестиції в бізнес, туризм і брендинг. Правильні назви, вони завжди приваблюють гроші, так би мовити. І політичний вимір – відображення політичних змін. Топоніміка часто змінюється у відповідь на політичні зміни. Наприклад, після здобуття незалежності
або зміна режиму багатьох країн перейменовують вулиці, міста і географічні об'єкти, щоб відобразити нові політичні реалії та відкинути спадок попередніх режимів. Це прям цитата актуальна для Миколаєва і загалом для всієї України. І символічний аспект. Перейменування може бути інструментом символічної політики, використовуючи назви для просування певних ідеологій або політичних програм. Це може як зміцнювати, так і розділяти громади, залежно від контексту та способу впровадження змін. Тут важливий момент у тому, що аналізуючи контекст конкретно перейменування вулиці Фалеєвська, я зробив там контент-аналіз в інтернеті, що ж загалом люди думають про Фалеєва, не дивлячись в коментарях, а дивлячись через статті і інші інформаційно-аналітичні матеріали. Так от, якщо ви будете вбивати в пошуковій системі Фалеєв, то вам одразу виб'є на сайт «Ніколаївська землячість» в Москві. Там написано, що Михайло Фалеєв – це купець, який заснував Миколаїв, заснував і загалом заснував Новоросію на одному сайті, на іншому сайті про Малоросію. Багато джерел миколаївських з 2000-х, які пишуть про те, що Фалеєв Потьомкін – це люди, які засновники там Малоросії, Новоросії. Ну, загалом це про що може казати? Про те, що, по-перше, у нас існує брак загалом історичної довідки про цих постатей, тому що ну так склалося. Всі джерела до 19 століття є така інформація, що вони були або знищені, або вивезені на територію Росії у військовий архів. Тому що Миколаїв в більшості своєї історії він завжди був військовим містом і закритим містом. Так само не можна було досліджувати історію Миколаєва і в радянський період. От, як казав в нашій розмові Шарафанов, він говорить про те, що було табу. Навіть люди, які намагалися, знаходили якісь залишки старовини часів імперії, на це було покладено табу, про це замовчувалося, і вони навіть зазнавали певних репресій. А досліджувалось в історії це мезозой, максимум античність, що можна було, середньовіччя. І все. Далі нічого не йде. І окрім того, про те, що 200 років територія Миколаївщини була в складі Великого князівства Литовського, про це також було не прийнято говорити. Як, в принципі, ви можете подивитися і в підручниках історії, і, на жаль, і досі. Тобто дуже мало інформації про це. Хоча в складі Російської імперії приблизно такий самий час Миколаїв перебував. От. Загалом я ще хотів сказати про дуже важливий аспект – це маніпуляції в соціальних мережах на темі перейменування. Я прийшов до наступних висновків. До мене дуже часто звертаються люди, тому що я займаюся перейменуванням наш відділ займається перейменуванням вулиці на честь Олексія Опанасовича, і люди звертаються, говорячи, що В'ячеслав дуже багато людей під публікацією написало, що вони проти. Я починаю аналізувати, хто ж там в Фейсбуці під конкретну публікацію написав, і дивлюся кожен аккаунт, і виявляється про те, що 70% з усіх коментаторів, це, якщо не 80, це просто онлайн-боти. І вони причому постійно одні й ті самі меседжі транслюють про те, що це не потрібно, про те, що це трата коштів, про те, що немає інших героїв і так далі. Це частина маніпулювання і це просто підручник з маніпуляції і суспільною свідомістю, і так дуже часто російські спецслужби вони цим займаються. От. Причому в такій примітивній формі, навіть не придумуючи якусь особистість, а просто купили акаунт в Фейсбуці, там 100-200 акаунтів і пишуть. І в реальності виявляється, що з 30 коментарів, 26 коментарів – це боти, 3 коментарі, які за, і один коментар, який ще не визначився, або проти. Тобто завжди є люди, які можуть бути проти, але якраз пропаганда і оці боти онлайн, вони формують дуже викривлене уявлення у людей. Їх, ви знаєте, я до того, що не звертайте увагу на ботів,
А просто максимально давайте мобілізуватися, і якщо ви вже проголосували, ви можете розказати про це своїм знайомим і своїм родичам, і щоб вони теж проголосували і підтримали перейменування вулиць Миколаєва і конкретне перейменування вулиці Фалєвська на честь Олексія Панасовича Вадатурського. Чому так відбувається? Чому ці боти використовуються? Ну, це зрозуміло. Це спроба розхитати миколаївське суспільство, його єдність таким чином. Проблема, знаєте, в них не в тому, що вони пишуть, а в тому, що реальні люди читають і думають, що це написали інші реальні люди. Якраз таки, от те, про що казала Анна Сергіївна, об'єкт маніпулювання – це не коментар, а людина, яка прочитала цей коментар. От. Загалом по темі перейменування, підсумовуючи, я хочу сказати, що зараз відбуваються громадські слухання. У нас залишилося 34 дні, секунду точно скажу. Так, у нас залишилося близько 30 днів до кінця громадських слухань. Після цього за Фалеївською вулицею ми лідуємо. Кандидатура Олексія Панасовича, вона підтримується, і ми там маємо більше голосів, ніж голосів за Фалєєва. Але голосів за Фалєєва так само немало. І тому нам треба мобілізуватись, активізуватись, і всім, хто має миколаївську прописку, проголосувати, зайти онлайн або в міську раду, в культурно-інформаційний центр, туристичний інформаційний центр, і там проголосувати офлайн. Далі після громадських слухань всі ці пропозиції будуть, це я про процедуру, всі ці пропозиції будуть висунуті на сесію міської ради депутатам. Депутати далі підтримують або не підтримують. Ну, як показує практика, частіше за все вони просто прислуховуються до результатів громадських слухань. Це якраз пояснює те, чому зараз так важливо активізуватися і підтримати Вадатурського. І після цього направляють рішення міської ради на сесії міської ради на міського голову. Міський голова, звісно ж, підписує результати цієї сесії. Ну, таким чином. Так що маємо час, маємо можливість, маємо мотивацію. Дуже вам дякую за зустріч. Сподіваюсь, що у вас будуть якісь питання. Буквально кілька питань ще можна задати. Якщо є питання або якісь коментарі, будь ласка, ми вас чуємо. Так, добре, тоді я питань немає. Дуже багато, я думаю, інформації, треба її проаналізувати. І я дуже дякую вам всім за участь. 27 учасників, це дуже багато з урахуванням того, що в нас зараз відключене світло в Миколаєві. І я ще раз дуже вдячний вам за участь, за активність, те, що ви виділили свій час. І дякую Анні Сергіївні за сказане слово, за вашу участь. От, усім бажаю гарних вихідних і бажаю нашої перемоги. Дякую. Дуже дякую. Всього найкращого, до побачення. Дякую, до побачення. Гарного дня, до побачення. Дякуємо.